Брати Якоб і Вільгельм Грім. Шипшинка. Скорочено. Давно колись жили собі король і королева, і не було в них дітей. Щодня вони бідкалися. Ах, якби нам дитинку! Але дітей не було, та й не було. І ось одного разу королева купалась, а з води вилазить жаба і каже до неї людським голосом: «Твоє бажання справдиться. Не мене й року, як буде в тебе донечка». І сталося так, як сказала жаба. Королева народила дівчинку, та таку вже гарну, що король не тямився з радощів і справив пишний бенкет. На родини він запросив не тільки родичів, друзів, знайомих, а й чарівниць, щоб вони були прихильні до дитини. У його королівстві жило їх 13, а золотих тарілок, на яких їм мали подавати страву, було в короля тільки 12. Отже, одна чарівниця мусила зостатися вдома. Бенкет був надзвичайно пишний, а наприкінці чарівниці стали обдаровувати дитину дивовижними дарунками. Одна дала їй доброчесність, друга – красу, третя – багатство. Одним словом, дівчинка дістала все, чого тільки в світі можна забажати. Коли 11-та сказала свої побажання, раптом увійшла 13-та. Вона хотіла помститися за те, що її не запросили, і ні з ким не привітавшись, навіть не глянувши ні на кого, сказала на весь голос таке: «Як дійде королів на 15 років, то вколиться веретеном і помре». І ні словечка більше не промовивши, лиха чарівниця пішла геть. Усі полякалися. Тоді виступила 12-та, котра ще не висловила свого побажання. І хоч зовсім знешкодити злі чари було їй не до снаги, проте вона могла пом'якшити їх, а тому сказала: «Хай королівну спіткає не смерть, а тільки глибокий столітній сон». Король, щиро бажаючи вберегти любу дитину від нещастя, видав наказ спалити всі веретена в цілому королівстві. А побажання всіх інших чарівниць цілком справдилися, бо королівна росла така прекрасна, привітна і розумна, що була кожному люба, хто тільки гляне на неї. І ось того дня, коли їй сповнилось 15 років, трапилося так, що короля й королеви не було вдома, і королівна залишилася самісінька. От вона й почала ходити скрізь та обдивлятися палац. Обдивилася всі кімнати й покої і нарешті прийшла до однієї вежі. Почала вона підійматися вгору крученими сходами, аж бачить перед нею невеличкі двері. В замку стримить і ржавий ключ. Вона повернула ключ, двері відчинилися, а там у невеличкій комірчині сидить якась бабуся з веретеном і пряде кужіль. «Добрий день, бабусю!» – привіталась королівна. «Що це ви робите?» «Пряду!» – відповіла стара і кивнула головою. «А що це у вас у руках так весело крутиться?» – запитала королівна, взяла в руки веретено і хотіла спробувати й собі прясти. Та ледве торкнулась вона веретена, як справдилися лихі слова чарівниці,
Королівна вколола собі палець. Вмить вона впала на ліжко, що там стояло, і оповив її глибокий сон. Цей сон охопив і весь замок. Король і королева, які щойно вернулися і ввійшли до зали, раптом заснули, а разом з ними всі придворні та челядь. Поснули й коні в стайнях, і пси на подвір'ї, і голуби на даху, і мухи на стінах, навіть вогонь, що горів у печі, заснув. Кухар, який хотів був смикнути кухарчука за чуба, щоб не ловив гав, пустив його та й заснув. А навкруги почали розростатися густі кущі колючого терену, щорік то вище, і нарешті виріс такий високий, що колючий живоплід закрив собою цілий палац, навіть прапора на даху не видно було. І пішла по країні поголоска про зачаровану красуню, яку прозвали Шипшиночкою. Час від часу різні королевичі намагались пробитись до палацу крізь терновий живоплід, але ніяк не могли, бо терни так міцно сплилися, наче мали руки, і не пускали юнаків. Ті зависали на колючках і вмирали лютою смертю. Так минуло багато-багато років. І ось приїхав у цю країну ще один королевич і почув, як старий дід розповідає про тернову огорожу, що за нею буцімто стоїть палац, а в палаці спить прекрасна королівна, і з нею разом сплять король і королева, і всі придворні та челядь. Дід чув ще від свого діда, що приїздило багато королевичів і хотіли продертися крізь терни, та не змогли. Тоді юнак мовив: «Я цього не боюсь. Я хочу піти туди і побачити зачаровану красуню». Добрий дід заходився відмовляти його, та юнак не послухався. А саме тоді й минуло 100 років, і настав день, коли зачарована красуня мала прокинутись. Пригарний духмяний цвіт укривав тернові кущі, і тільки-но королевич підійшов до них, терни самі розступились перед ним. На подвір'ї палацу він побачив коней і рябих гончаків, що лежали й спали. На даху сиділи голуби, сховавши голови під крила. У палаці, куди він вступив, на стінах спали мухи. Кухар на кухні підняв руку, наче хотів схопити кухарчука за чуба. Служниця сиділа над чорним півнем. Він пішов до зали і побачив там придворних, що лежали і спали, а вище на троні, схиливши голови, спали король і королева. Він пішов ще далі. Скрізь стояла така тиша, що йому було чути власне дихання. Нарешті прийшов королевич у вежу і відчинив двері до маленької кімнати, де спала на ліжку Шипшиночка. Вона була така прекрасна, що юнак очей не міг одвести від неї. Королевич нахилився і поцілував її. Красуня розплющила очі, прокинулась і лагідно глянула на нього. А потім устала, а за нею повставали всі. Прокинулись король і королева, прокинулись придворні. Пробудилися на дворі коні і зацокали копитами, посхоплювались гончаки і замахали хвостами. Голуби на даху повиймали голови з-під крил, озирнулись навкруги і полетіли в поле. Стали повзати мухи по стінах, спалахнув у печі вогонь. Служниця вмить доскубла півня. А незабаром королевич і королівна одружилися.
Вони справили пишне-препишне весілля і жили щасливо аж до самої смерті. Переклад з німецької Євгена Поповича.